Статистика побутових пожеж протягом 2021 року зросла на 4% у порівнянні з попереднім 2020. Причини загорання та результати завданих збитків бувають різні. Ну, зараз ми зробили такі підсумки 2021 року. В результаті в 2021 році у нас виникло 479 пожеж, на яких у нас загинуло 17 людей. Збільшення у нас йде пожеж порівняно з 2020 роком на 4%. Ми проаналізували основні причини пожеж. В 75 випадках це основна причина – це паління в ліжку. Друга причина – це коротке замикання електромережів внаслідок перевантаження. Ну і третя причина – це вже пустощі з дітей з вогнем і пічне опалення. Тобто або його неправильна експлуатація, або порушення при його встановленні, при його будівництві. Зустрічалися рятувальникам протягом року і умисні підпали. Ще 25% – це вже там йдуть різного роду причини, підпали і так далі. Зараз у нас основна проблема – це пічне опалення, так як у нас йде. Ну, пічне опалення і опалення взагалі. Рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки. Ну, ми радимо з нашого боку, щоб ви дотримувалися правил пожежної безпеки. Саме виходячи з дому, треба переконатися, що у вас всі електроприлади вимкнені, не залишати без догляду пічне опалення, дивитися перед сезоном опалення, треба обов'язково звернутися до спеціалістів, які зможуть зробити обслуговування, якщо треба відремонтувати газові котли, електрокотли, котли на твердопаливних елементах. Відповідно, тримати подалі від дітей джерела відкритого, сірники, запальнички. Радять також періодично перевіряти вентиляційні канали. Якщо в нас йдуть захаращення вентиляційних каналів, це може стати одною з причин загибелі людей внаслідок удушення чадним газом. Причини побутових пожеж та нещасних випадків можуть бути різні. Інколи звичайна легковажність та необережність призводять до летальних наслідків. Фіксуються випадки саморобних електропалювальних пристроїв, які в результаті призводять до пожежі. У нас є випадки, коли в результаті, коли підключають якийсь прилад опалювальний електричний в пошкоджену розетку, виникають пожежі. Ну, відповідно, в нас були випадки отруєння чадного газу, коли були забиті вентиляційні канали саме на газових котлах. Ми тому і радимо, що перед опалювальним сезоном потрібно звернутися відповідно до спеціалістів, люди, які цим займаються, і перевірити, як котли на твердопаливних елементах, так газові, так електричні, чи вони готові до опалювального сезону. Тож будьте обережні, дотримуйтеся правил пожежної безпеки та бережіть себе і своє майно.